Тернопіль-Мінськтеплокомуненерго затвердило графік подачі гарячої води на серпневі свята. У порівнянні зі звичним розкладом змін небагато. Весь день у домівках тернополян вода буде тільки 24 серпня. А оскільки цьогоріч День Незалежності припадає на суботу, то гаряча вода і так подається впродовж цілого дня. В інші дні тривалість подачі води збільшили лише на кілька годин. 24 числа в суботу гаряча вода буде подаватися з 7 ранку до 23 без перерв. 25.08 в неділю вода буде подаватися з 7 години до 12 і з 16 до 23. Гаряча вода також буде зранку у понеділок та в середу наступного тижня. Відповідно, 26 та 28 серпня її подаватимуть з 7 до 12 та з 16 до 23 години.